Аби діти знали та пам'ятали славні сторінки історії своєї батьківщини, в дитячій бібліотеці номер 2 відбулася презентація книжкової виставки «Пам'ять про війну. Нам книга оживить». Ця презентація приурочена до річниці Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні і 70-річчя визволення України, яке буде святкуватися у жовтні місяці. І ми вважаємо, що сьогоднішнє покоління повинно знати історію, і ми вирішили цю презентацію присвятити дітям війни. Дітям, чиє дитинство припало на лихоліття воєнної пори. Учні 21-ї школи підготували мікс з віршів, пісень, уривків з художніх та документальних фільмів. На презентацію запросили й дітей війни, аби вони на власних життєвих прикладах розповіли про події того страшного часу. Завітав до дитячої бібліотеки й Анатолій Підгорний. Коли розпочалася війна, йому було 5 років. Хоча він і не був у епіцентрі подій Великої Вітчизняної війни, йому все ж є про що розповісти учням. Вважає, що подібні виставки потрібні для виховання дітей. Я вважаю, що все, що стосується історії, все, що стосується нашого там покоління, все потрібно. Потрібно, обов'язково. Це для виховання патріотизму дітей. Експонати виставки збирали працівники бібліотеки. Вони провели пошукову роботу серед близьких та знайомих і знайшли велику кількість документальних та художніх книг, репродукції картин, які були написані під час війни, воєнну атрибутику, медалі, грамоти та нагороди воїнів. Все це можна побачити на виставці у дитячій бібліотеці. Представлено тут і ось цей раритетний патефон. До речі, він ще у справному стані. У дитячій бібліотеці номер 2 чекають на усіх, хто бажає ознайомитися з експонатами виставки.